приватного підприємства «Імпак». Мене звати Олександр, заступник директора в рослинництві, агроном. Такий сорт, як «Романс», у нас, можна сказати, вирощується з перших днів. Ми його починали в 2010 році інспектувати. Він нам сподобався, ми з ним практично завжди працювали. Збирання проходить механізоване, і це одна важлива складова, те, щоб мав міцну кріплення гечки. І так він міцно тримається, після комбайна, як видно, нічого не остається. Досить хороший гібрид, з яким ми будемо і далі працювати. BASF. We create chemistry.